Візілотон сповільнює помутнення кришталика при катаракті. Знаєте, шановні, зараз чудовий ранок, сонечко інколи з'являється в небі, так, поміж хмарами. І, звісно, я би з вами хотів би говорити на веселіші теми. Але не ми з вами почали цю війну. Російські окупанти напали на мирну країну, яка нікому не загрожувала. І, звісно, що я би не хотів би зараз говорити про всіх цих зеків, урок пригожинських, яких одягнули у військову форму і послали в Україну вбивати людей. Але ми з вами бачимо сигнали про розвал самої Росії. Та поки що це сигнали. І ми їх отримуємо і будемо отримувати дедалі більше. З нами зараз на зв'язку Сергій Борщевський, письменник і дипломат, експерт Центру дослідження Росії. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго ранку. Вітаю. Отже, які висновки ми робимо із цього бунту чи не до бунту, скажімо, Пригожина? Які наслідки це матиме для російського диктатора? Наслідки для Путіна? Що би могло би статися, якби там, скажімо, Пригожина вони не зупинили? І наскільки серйозно розглядали навіть в Росії цю ідею із перебазування, передислокації центральної влади з Москви до Петербурга? Добре, поїхали. По-перше, Пригожин фігура не самостійна, безперечно. Давайте візьмемо його біографію. Візьмемо ті 12 років, до яких він був засуджений, і відсидів, зрештою, 9 років. Там його і завербували. Пригожин – фігура абсолютно не самостійна. Те, що він був наближений до Путіна, це безперечно. Ми бачимо фотографії його, де він обслуговує Путіна. Ми бачимо фотографії, де він обслуговує Путіна ще в товаристві лідерів інших країн. Тобто він дуже-дуже наближений до Путіна, але завдяки чому? Завдяки ФСБ. І мені здається, що ми живемося на інформацію, яка виникає в нашому інформаційному просторі, запущеною з Росією, чи то владними структурами, чи то російською так званою опозицією. Але, в принципі, маємо орієнтуватися не на них, тому що так чи інакше, я не бачу в Росії якихось там приятелів України, людей, які вони всі зацікавлені в збереженні цієї імперії, так чи інакше, з тим чи іншим центром, можливо, тяжіння. Але всі абсолютно, для мене хороші росіяни – це ті, які у целофан запаковані вже. Більше ніхто. Ну, ви знаєте, мова навіть... Вибачте, я доскажу все-таки. Тому що, з'явилося навіть, Кадиров назвав причину бунту Пригожина. Начебто відмовили дочці в якійсь там дільниці у Петербурзі. Ви в це вірите? Ми маємо вірити Кадирову. Ні, звичайно, що ні. Ми маємо вірити Пригожину. Сьогодні показали Шойгу. Вибачте, це знімок сьогоднішній чи трьохлітньої давності? Ми це знаємо? Тобто на це орієнтуватися не можна, про що я хочу сказати. Орієнтуємося на те, що відбулося насправді. А що відбулося? Відбулася, так би мовити, спроба перевороту. Да, дійшов до Ростова, пішли далі, доволі успішно, потім згорнулися раптом. Так от, чи раптом, давайте ми про це поговоримо. Да, для Путіна тут багато, тут іміджева величезна поразка. Я маю на увазі не лише його звернення, маю на увазі не лише, кому він телефонував, він загрожений, і до кого він звертався, до Лукашенка.
до казахського лідера, до Туреччини зателефонував. У нього навіть обмежене коло. І він абсолютно чітко побачив, що нормальний світ заявив, це внутрішні справи Росії, і розбиратися там самі між собою. Йому нема звідки чекати допомоги. Це дуже важливо. Психологічно це на нього мало вплинути. Але давайте розберемося, чия це гра. Мені здається, що тут маємо... Я говорив про це вчора на іншому каналі, на радіо українському, на Пучку. Мені здається, що тут вступає гра між різними російськими структурами. Для мене Пригожин є представником ФСБ, представником спецслужб. Йдеться про війну між спецслужбою та армією. Адже ми знаємо закиди Пригожина, адресовані і Шойгу, і Герасимову. Ми це знаємо. Там іде внутрішня війна. Якби все було гаразд, якби Київ за три дні там чи за тиждень, то вони всі були героями Росії, і ніяких між собою жабами шодраківок у них би не було. Але не так склалося, як гадалося, і тому маємо ці наслідки. Тому передусім подяка Збройним силам України за цю ситуацію в Росії сьогоднішню. Мені здається, що воно могло розгортатися зовсім не так. Лукашенко там був останнім в черзі. Першим, мабуть, все ж таки є джерела, які вказують на Дюміна, на Олексія Дюміна, а це людина ФСБ, який поїхав, ну, начебто в бронежилеті на переговори з Пригожиним. Це людина ФСБ, це більше того, він колишній особистий охоронець Путіна. Потім він очолював цю охоронну структуру в Російській Федерації. І тепер він губернатор. Тепер він губернатор, і його вважають одним із можливих кандидатів на наступники. Так от він людина ФСБ. Річ у тім, що в ці дні, адже позмивалися з Москви деякі олігархи, підскочили в ціні квитки там на доступні для росіян рейси до доступних для росіян столиць. І фактично країна опинилася у руках Патрушева. Пане Сергію, дозвольте, будь ласка, запитати. Так. І от далі ланцюжок для мене вибудовується такий. Дюмін дав можливість переговорити Пригожину, коли вони зустрілися з Патрушевим, і операція була згорнута. Операція ця була згорнута, тому вони не пішли на Москву. Тому Білорусь. Навіщо Білорусь? А, значить, 24 числа позавчора у мене виходило дві статті в Главкомі. Ну, друга невеличка репліка стосовно того, що Пригожин для деяких у нас уже став хорошим росіянином. Але перша про те, що зараз на території Білорусі проходить навчання кубинців, готових до наступу на Київ. Там просто я зараз не буду вдаватися в подробиці, джерело цілком заслужене, яке заслуговує на увагу, це аргентинське джерело, один аргентинський ресурс, який я моніторю постійно, з яким я співпрацював на перших, так би мовити, в перші дні і тижні війни, і яке регулярно відчитую. Так от, в Білорусі зараз вже можна говорити про 2-3 сотні кубинських найманців з комуністичної Куби. Подивіться цей матеріал, можливо. І зараз туди ж будуть переправлені вагнерівці. Це створює небезпеку для Києва. Тобто не небезпеку, тому що я вірю абсолютно нашим військовим в тому сенсі, що Київ захищений, але, можливо, вся ця гра була заради цієї передислокації пригожинського воїнства туди, до Куби. Те, що говорять зараз, що Пригожин і Путін мають бути вдячними Лукашенку. Те, що Пісков подякував Лукашенку, це все дурня.
Це все дурня. Пане Сергію, ви мене чуєте, пане Сергію? Так, так, так. Так. Давайте якось по черзі реагувати, тому що буде дуже багато інформації. Так. Ну, от що я думаю про 2-3 сотні кубинських найманців в Білорусі, навіть якщо вони там є. Я собі просто уявляю цю картину. 2-3 сотні кубинців, які абсолютно не орієнтуються на нашій місцевості, вибачте, будь ласка, не знають мови, а не знають, часто не знають навіть російської мови. Ну, добре, припустимо, ті 2-3 сотні, які в Білорусі, вони знають російську мову. Я не уявляю це як загрозу Києву. Відверто кажучи, навіть з точки зору додавання туди цих недобитків Вагнера. А давайте ще з вами зважимо на те, що зробив Пригожин. А він кинув, такою, вибачте, блатною мовою, він кинув кримінальний світ. Він їх завів на повстання, а потім про щось тихенько домовився там з Путіним, і він їх злив насправді. Та? Тому я не думаю, що у нього буде цілком контрольований ресурс під назвою «Група Вагнера». Та? Це так, думки просто по ходу почутого. Ви ще думаєте? Ну, говоріть ви. Так. Ну, і мені здається, ну, це занадто складна комбінація із втратою залишків якоїсь репутації. Ну, репутації у Путіна давно немає, ми це з вами розуміємо. Але хоча б страху, щоб його боялися. Та? Все, що у нього залишилося, у нього залишився страх перед Путіним і перед тим, що він може далі зробити. От зараз Путін показав свою немічність. Я не бачу тут якоїсь комбінації, розробленої ФСБ. І ще одне питання. Ви говорите, що це конфлікт між ФСБ і армією. Так сам Путін, він і є ФСБ. Ну, ми ж з вами знаємо, що кегібісти не бувають колишніми. От сам він же очолював ФСБ. Тобто тоді не зрозуміло, можливо, це між якимись крилами ФСБ відбувається конфлікт? Ні. Значить, ви знову ж таки задали дуже багато питань. Почнемо з кубинців. Я там працював 40 місяців. Репортаж Гарсії Маркеса про участь кубинців в Анголі називався «Куба в Анголі». Кубинців Радянський Союз ще за часів Радянського Союзу в різних країнах використовували саме кубинців, і там дуже сильна армія. Там дуже сильна армія. І вони всі в ті часи ще і навчалися в Радянському Союзі. В Радянському Союзі перенавчалося 16 тисяч тоді кубинців, переважно військових. Тому недооцінювати їх не можна. Стосовно російської мови, там теж все гаразд. Питання ж абсолютно не в цьому. Тепер, стосовно між ФСБ та армією, я кажу, що це між ФСБ та армією. Путін останнім часом спирався на армію, на Шойгу і на начальника генерального штабу, на Герасимова. Те, що їх хоче усунути ФСБ, цілком можливо, що ФСБ навіть хоче вже миру. Їм це набридло, бо це заважає звичайному бізнесу. Вони не можуть нікуди їздити, вони в усіх почесних списках в нормальних країнах, арештовують їхні маєтки, їхні статки в різних країнах. Тому ця внутрішня війна, я про це сказав, на тлі невдач. Якби все було гаразд, всі були б героями Росії. Про те, що це так, я можу сказати, що вчора ввечері з'явилася інформація британського генерала, який абсолютно чітко, ну, через буквально кілька годин після моєї публікації, він попередив про можливий повторний наступ на Київ з боку Білорусі на чолі з Пригожиним. Так матеріал і називається. Генерал – це Річард Данат. Він попередив, я от зараз читаю, українську владу, що голову ЧВК Вагнера Євгена Пригожина можуть використовувати для наступу на Київ з боку Білорусі.
От, так що це не те, що мої. Я дуже радий, що професійний військовий це теж помітив. Це колишній начальник Генерального штабу британської армії. От, тому це я орієнтуюся просто не на російські джерела. Я ніколи не читаю російських опозиціонерів. Бо можна зайти дуже далеко, якщо їх читати. Мова не йде про це, знаєте. Я військовий перекладач за фахом, тому я орієнтуюся на те, що мені доступно. Даруйте, будь ласка, ну у нас просто діалог. Ну вибачте, просто так наш ефір побудований, що це не монолог, а це певний діалог. Так? Я вас вислухав, тепер ви мене. Все правильно, тепер я вас слухаю. Так, дякую. Ви знаєте, я не думаю, що українці настільки наївні, що вони Пригожина вважають другом України. Я теж так не думаю, але у нас почали вибирати, хто кращий, хто гірший. Ну, уже з'являлися, уже, ну, так би мовити, бажали Пригожину там якихось успіхів, було таке. Тому я про це і сказав. Успіхи, я думаю, моя думка, я не бачив таких побажань успіхів, але я думаю, моя думка, побажань, а щоб вони там повбивали один одного. Мені здається, що це найконструктивніший підхід. Наступне. Абсолютно правильно. Я сьогодні з подивом почитав Генсека ООН, ну, власне, йому я вже не дивуюся, він закликав обидві, що він визначив це як занепокоєння, і закликав обидві сторони конфлікту, всі сторони конфлікту в Росії, значить, ну, до примирення. Це Генсек Гутерес. Стандартна фраза в арсеналі Гутереса. Пане Сергію. Чергова фраза, так. Так. А от, по-перше, я хочу сказати, що якщо кубинці, якщо у них є камікадзе, і вони зайдуть на територію України... Ми з вами розуміємо, так. Їхню безперспективність ми розуміємо, але треба розуміти їх. На Кубі платня неймовірно низька, там карткова система. А слухайте, простіше громадянство... Пане Сергію, послухайте, простіше не летіти в Росію, не витрачати свій час, а просто застрелитись. От прямо на Кубі чи в Анголі. Я розумію, але це військовослужбовці, яких продає Міністерство Кубинське. Вони їх продають, це як найманців. Кубинська держава отримає 90% від цієї оборудки. Генерали скрізь хочуть добре жити. Ну, це ж таке. Там, почитайте краще. Я кажу про можливість, я не кажу про те, що це доконаний факт. Але те, що кубинці тренуються там, це доконаний факт. Я ж не кажу про їхні перспективи. Я розумію. Ну, генерали продають живе м'ясо. Така у них робота. Я маю на увазі російських генералів. Послухайте, будь ласка, але те, що, уявімо собі, наприклад, Росія звернулася вже до кубинців. Можливо, до ангольців ще звернуться. А навіщо всі ці вояжі по Африці? Ви думаєте, просто так? Вони намагаються набирати, звичайно. Я ж про це і кажу. І звернулися до, по суті справи, неіснуючого ОДКБ, з якого відреагував лише Лукашенко. Скажіть, будь ласка, це ж є свідченням такого хаотичного відчаю у Путіна, що насправді він бачить, що у нього не вистачає ані внутрішніх ресурсів, ані зовнішніх ресурсів? А йому Такаєв чітко пояснив, що це внутрішні справи Росії, правда? ОДКБ так. Має реагувати на зовнішню загрозу. ОДКБ має, якщо на країну напали, як в НАТО, якщо хтось на країну нападе, то тоді діє оцей п'ятий пункт, п'ята стаття. А йому така і відповів про те, що йдеться про внутрішню політичні чи про внутрішні розборки Росії. Тобто тут не діє статут ОДКБ просто. Немає зовнішньої загрози. Це ж Пригожин і це Шойгу, скажімо так, да? Персоніфікуючи. От і вся радість.
Його, а як ви вважаєте? І європейці про це сказали, що вони не лізуть в їхні внутрішні розборки. А як ви вважаєте? Там... А як ви вважаєте, всередині Росії люди, ну, будемо відвертими, які зазомбовані здебільшого російською пропагандою, всією цією кисельовщиною, от зараз вони побачили слабкість Путіна? Що з цього може вийти? Безперечно, там підтримки у тієї намальованої, звичайно, в 80-чимось відсотків немає. І це, до речі, одна з задач ФСБ. Вони хочуть його змістити. Вони хочуть його змістити. Тобто він похитнувся серйозно. І в цьому сенсі оцей заколот, бунт, він, так би мовити, свою місію виконав, тому що можна дивитися, адже можна спостерігати, дивіться, на за чим. Як поводилася місцева влада, скажімо, да? Як поводилося населення? Це для аналітиків це дуже... Ми не володіємо всією інформацією, лише там на місцях вони володіють. ФСБ володіє інформацією, хто і як. Далі будемо дивитися, що робитимуть з тими, бо я розумію, що зараз між вагнерівцями розкол має бути. Хтось, як ви абсолютно слушно сказали, буде незадоволений, що він їх кинув, а обіцяв іти на Москву, а хтось піде за ним. Там буде по-різному. Але скажіть, їм пробачили збиті літаки. Збитий літак, вірніше, і гелікоптери. Їм пробачили оце все. Це теж цікавий момент, правда? Я думаю, що насправді їм нічого, пане Сергію, насправді, я думаю, їм нічого не пробачили. Їх будуть знищувати, фізично знищувати поступово, не одразу, в тому числі кидаючи в м'ясні атаки на українські позиції. Ми це з вами ще будемо бачити. І я думаю, що... Так, ну у нас так трошки хаотично, ми перебиваємо один одного. Кажіть ви, і ми вже завершуємо ефір. Що сказати, але для населення їх пробачили, населення не буде бачити, як вони тут гинуть. Тому це теж меседж такий, як на мене, важливий для психології російського населення. Ну, і я думаю, що Пригожин не лише кинув і злив своїх вагнерівців, а він їх суттєво підставив, тому що вони засвітилися. Вони взяли зброю і сказали: «Женя, ми з тобою, ми з тобою». Все, те, що вони зараз на олівці в ФСБ, і їх будуть фізично знищувати, у мене сумнівів, в принципі, немає. Я думаю, що і вони це розуміють. І вони розуміють, що кидок Пригожина – це смертний вирок для, власне, всієї цієї групи Вагнера. Конфлікт буде тривати, а ми просто вимагаємо продовження банкету. Сергій Борщевський, письменник і дипломат, експерт Центру дослідження Росії, з нами був на зв'язку. Слухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.